Повинні бути фортифікаційні споруди. Воїни мають виходити на обладнані позиції. Або навіть і відходити, якщо є в цьому необхідність і є рішення військового керівництва, то має бути друга, третя лінія оборони, обладнані бліндажі, обладнані вогніві точки, з куди виходять наші воїни. І чому от зараз в Авдіївку ми тримали 9 років? Тому що там були побудовані потужні фортифікаційні споруди. Так само, як і в Часом'ярі, в Мар'їнці, в Водяному, в Курахово, в Угледарі. А зараз у нас де вони побудовані? На сьогоднішній день я не можу спокійно на це дивитися. І так само, як і коли була критична ситуація з боєприпасами, ми згорнули низку програм і перейшли на закупівлю FPV-дронів. І я пишаюся, що героїчна 110-та бригада, яка виконувала 2 роки дуже визначну роль в захисті Авдіївки, ми змогли поставити лише з початку 24-го року більше 900 FPV-дронів. 900. Що героїчна 53-я бригада, яка також на фланзі несла дуже важливе завдання, і там справді служать герої, я особисто приїхав, зустрівся з керівництвом бригади, і ми передали більше 800 дронів FPV. А всього з початку року 4 тисячі дронів. Хочу нагадати, що це 1 мільйон 650 тисяч доларів. І от коли наші ці частини, а це і 59-та, з якою ми працюємо, і 53-та, і 110-та, і 47-та, вимушені були відійти, 3/4 з них відійшли на непідготовлені позиції або неякісно підготовлені. Бо виконано траншеї, де по коліна води, це не є підготовлена позиція. І тому нам має бути чіткий план, чіткі завдання, хто і як організовує будівництво фортифікаційних споруд. І чому Естонія не боїться звітувати, а наш уряд, наш офіс сьогодні чомусь тримає цю ситуацію в таємниці. Будь ласка, закон про мобілізацію, якщо ми почали вже з нього, включіть позиції формування інженерних військ. Коли бояться йти на фронт, іди і працюй без військових і бойових доплат на 6 днів на тиждень на будівництво фортифікаційних споруд. Лише за останні 10 днів ми закупили 15 екскаваторів важких, які здатні виконувати ці роботи, і 2 з них відправили під Авдіївку. На жаль, один з них вже підбитий. І в цих умовах нами прийнято рішення збільшити кількість цієї техніки, запропонувати співпрацю з військово-цивільними адміністраціями або з будівельними компаніями, отримати завдання військового керівництва і приступити або через інженерні війська і командування сил підтримки, або через цивільні підприємства будувати фортифікаційні споруди. Петро Олексійович, цим займається, це робить ваш фонд, так? І в Києві, я хочу сказати, люди переживають, бо не бачать цього. Вони мають бути впевнені, що Україна-російський кордон, що лінія зіткнення, що південь, що берег Дніпра укріплені фортифікаційними спорудами. І на сьогоднішній день нашим воїнам є, вони будуть знаходитися під захистом, а орки будуть знищені.